Далі до України, де стати письменником ніколи не пізно. Головне – сильно того захотіти. У цьому переконані відомі українські майстри пера, які залюбки будуть ділитися своїм досвідом в осінній літературній школі у столиці. Охочих стати учнями Ірини Карпи, Оксани Забужко та інших було втричі більше, ніж планували. Про те, чого вчитимуть майбутніх письменників і як стати одним із них, дізнавалася Марія Черняхівська. Марія, вітаємо! Ти часом не стала однією з учениць. Вітаю, колеги. Відверто скажу, цікавилась, але вже запізно. А от Сашку поталанило. Він видавець і, працюючи з письменниками, вирішив, а чому би не спробувати. У літературній школі вже не вперше. Нині за порадою наставників подорожує світом. І дуже цінує можливість спілкування та навчання у метрів. Те, як, мабуть, креативно писати, думати правильно. Читаєш багато. І безпосередньо читаєш про те, як правильно писати, щось робиш, але людині, яка хоче писати дійсно, хоче стати письменником, потрібно насичувати якомога більше різного досвіду. Цінним досвідом будуть ділитися Андрій Кокотюха, Ірина Карпа, Любко Дереш, Оксана Забужко, Юрій Макаров, Лариса Денисенко і письменниця-викладачка креативного письма з Лас-Вегаса Беккі Босхарт. Яким чином повертати втрачене натхнення і заявити про себе як про письменника, розкаже Ірина Карпа. Також письменниця радить прислухатися до тих, хто у вас вірить, і прямувати за своєю мрією. Перша ознака того, що в те щось виходить, це те, що тебе пре від того, що ти робиш. Буду давати маленькі завдання на вміння спостерегти цікаві деталі в реальності, тому що насправді нічого ніколи не буває звичайним, буденним, нецікавим. Ну, треба себе змушувати якось сприймати світ дуже гостро в деталях, бо якщо задуматись, то найбільші, якісь найважливіші літературні роботи світові, вони якраз говорять про щось доволі буденне. Також охочі стати письменниками дізнаються, як себе розпіарити і співпрацювати з видавцями. Їм розкажуть про авторське право і прийоми креативного письма. Як знайти героя, як його виписати, так? Це по сюжетам, ну, власне, якісь такі загальні принципи і правила. І, крім того, у нас теж є такий блок, ніби менеджерський, так, там, де розповідають про те, як, скажімо, просувати себе за кордон, як знаходити і брати стипендії, резиденції закордонні. Обирають учасників з огляду на їхню мотивацію, очікування та попередній досвід. Про це вони зазначають у анкеті. А от, наприклад, ця п'ята літературна школа, вона набрала 30 осіб, і наступна буде вже взимку серед Карпатських гір. Колеги, вам слово. Дякуємо, Марія. Це була Марія Черняхівська, яка розповіла про осінню літературну школу у столиці.